Слава Ісусу Христу! ви дивитеся Живе Телебачення! Це медіа Української греко-католицької церкви. Добра розмова в ефірі її веде Галина Бабій, і ми знову говоримо про зцілення ран війни. Принаймні шукаємо шляхів до цього зцілення, і велику допомогу у цьому нам надають люди, які є психологами. Психологи на сьогодні це ті ангели-охоронці, іноді які стоять на варті наших душ, нашого емоційного стану. Нашої рівноваги душевної і допомагають нам усвідомити реалії, в яких ми живемо. І якщо ці реалії стають іноді нестерпними, підказати шлях виходу із глухого кута. З нами сьогодні пані Юлія Загарницька, вона психологиня Центру психологічного здоров'я Національного університету Києво-Могилянська академія та сімейного центру ментального благополуччя Твоя опора. Вітаю вас, пані Юлію, в нашій студії. Вітаю, пані Галину. Щиро э, дякую за те, що погодились до нас пройти, знаючи, який досвід ви маєте у цій власній роботі з підтримки людей, котрі шукають виходу із крутних ситуацій. І сьогодні я би хотіла розпитати вас про те, що є нагально э, актуальним. Ми знаємо, що наше суспільство на сьогодні це э, суцільно родини, які понесли втрати. Хтось э, загинув, хтось э, зник без звісти. Когось забрала війна через те, що людина фізично, морально, емоційно не витримала, навіть не перебуваючи на лінії фронту. Але все це ми вважаємо є родини загиблих, які мають також якось впоратися з цими втратами і жити далі. На сьогоднішній день за вашими спостереженнями. Наскільки справді багато таких родин і чи вони звертаються за допомогою до психолога? Для початку така загальна у нас буде розмова. Так дякую. Хочу сказати, що, звісно, на жаль, таких родин дуже багато, і ну, майже мені здається, що на сьогоднішній день ми можемо сказати, що майже у кожного є хтось, хто вже хоч якось постраждав від цієї війни, хто дотичний до цього, що він знає людей, які загинули. Можливо, це його родичі, знайомі, друзі, однокласники. Тобто, все одно зараз кожен. Тим чи іншим, з тої чи іншої сторони, він дотичний до теми втрат, і ну, цього, на жаль, дуже багато. Mm -hmm. Чи звертаються до нас, так, звертаються і розуміють, шукають підтримки, яка дійсно дуже потрібна, яка допомагає. І, <кій> в принципі, от, працюючи з Ще ветеранами АТО там, 15, 16, 17 рік. От якраз ми починали у центрі психічного здоров'я нашого, і е, ми шукали клієнтів, ми розповідали про центр. Я постійно якісь проводила зустрічі, казала, що приходьте до нас, ми надаємо безкоштовну підтримку. І у нас було мало клієнтів тоді. Mm -hmm. Але вже десь, мабуть, на 19-й рік. У нас черга величезна за послугами, і на сьогоднішній день у нас також дуже велика черга. Тому я можу сказати, що саме з моїх спостережень, все ж таки, ця стигма у сфері психічного здоров'я вона зменшується. Люди починають розуміти, що ходити до психолога це нормально, що ти не псих, якщо ти звертаєшся. Військові, ветерани вони також розуміють, що. Психолог може допомогти, що є певні техніки, які можуть навчити, що втрати треба пропрацьовувати, що травматичний досвід треба пропрацьовувати, і тоді ти можеш покращити якість свого життя. Вони це бачать, і, в принципі, дуже добре потім спрацьовує сарафанне радіо, що комусь допомогло, і я комусь розповів, привів друга там, чи члена родини. І таким чином зараз звернень набагато-набагато більше і дійсно велика черга. А от на вашу думку і за вашими спостереженнями, хто якнайкраще чи як найглибше може зрозуміти оцей біль втрати і розділити оцей біль втрати з тими, хто ці втрати понесли в час війни? Окрім психолога, можливо, якісь близькі, рідні, не знаю. Ну тут, знаєте, мені здається, що все залежить від людини, що будь-хто може розділити цю біль втрати, але я часто це пояснюю там клієнтам, там, тих, тим, хто запитує, пояснюю те, що багато чого в нашому житті, я це так умовно називаю, лікується знаннями, що ми маємо і шукати знань, і отримувати знання. А як підтримати, а як правильно підтримати, а як підтримати і не нашкодити? Uh -huh. І так як це така гостра тема, і тема дуже болюча, то в ній можна нашкодити як і тій людині, і так само можна нашкодити самому собі. Тому це дійсно знання, які треба вивчати, але підтримку може надати будь-яка людина. Просто добре, коли вона може її надати. Ну правильно, uh -huh. Uh -huh. а от ця підтримка, яку психологи, зокрема, надають людям у таких складних обставинах. Ви сказали, сарафанне радіо uh -huh. працює. Люди переказують один одному. Чи переказують вони, що це, окрім того, що розмова з фахівцем, який знає, як допомогти, це ще й особиста, дуже потужна внутрішня робота, адже психолог не зніме проблеми, так він поможе її подолати. Ну, так, Чи усвідомлюються люди? Так, е, да, вони потім до цього приходять, але і не без того, що ми постійно на цьому наголошуємо, що ну, от саме я працюю напрямку когнітивно-поведінкової терапії, де. У нас багато є пояснень ці роз'яснень, психоедукації і якихось вправ, якісь завдання ми робимо. Там є домашні завдання, і ми часто говоримо про те, що ну, ми маємо інструменти, як з цим впоратися, але впоратися вам теж до треба докласти зусиль, щоб з цим впоратися. І ну, умовно так даємо вудку ловити mm -hmm. рибу, а не саму рибу, тому що ми показуємо певні методики, які потім навчаємо, що. І потім ви можете використовувати це самостійно. Вам не треба для цього кожен раз йти до психолога. І глобально, от, що мені якраз в цій роботі подобається, що ми не робимо людей залежними від себе, а ми вчимо їх бути опорою самому собі. Угу. А ці методики, я тільки просто трошки для себе уточню, угу. вони передбачають якісь. Психологічні вправи, фізичні вправи, якісь читання якихось текстів, uh -huh. що це таке, щоб не описувати uh -huh. кожну в загальному. Ну, це дуже різні, різна робота, але глобально, ну, от саме, якщо брати мій напрямок, це когнітивна поведінкова терапія, то вона якраз <кій> займається тим, що вивчає вплив думок, почуттів і поведінки і їх взаємодію між собою. Відповідно до цього, у нас є певні техніки по роботі з думками, у нас є певні техніки по роботі з почуттями, у нас є певні техніки по роботі, там, наприклад, з стратою, є певні техніки по роботі з травматичним досвідом. І дивлячись, яка сфера для людини актуальна, де це пропрацьовувати, то Такі будуть і вправи з цим пов'язані. Ви згадали про думки, а я одразу ж згадала Тараса Шевченка, думи мої думи, mm -hmm. лихо мені з вами, так? Але нащо стали на папері сумними рядками? Вочевидь, mm -hmm. вилити на папір думки це теж одна із методик, дещо їх no, позбутися, я no, так думаю. No, так? Так, да. <Тож> процес. Ви... <кій> Перепрошую. Виникає природне питання, коли людина, от в такій стру... скруті, вона втратила близького. Той, хто може допомогти тут і зараз, має більше мовчати, не заважати цим думкам, чи все-таки говорити з нею? Дивіться, стосовно цієї теми, от що мені якраз хочеться якось сказати, те, до чого ми долучені угу. ці зміни, скажімо так, нести в суспільство, це те, що ми маємо трошки змінити культуру своєї поведінки і культуру підтримки, і перевчити її на те, щоб. Ми навчилися запитувати у людини, що, наприклад, я дуже хочу тебе підтримати, як я можу це зробити, як тобі буде комфортно, щоб я це зробив, і слухати, що тобі говорять. Але у нас, от, так можна сказати, тотально у нації, ми всі такі десь рятівники, ми всі дуже десь біжимо, хапаємо, стелимо соломку кругом. І ми настільки намагаємося людей доганять і причиняти добро, що тут ми часто робимо допомогу в свій спосіб, який не допомагає людині, і та людина може на нас потім сердитися, може ображатися, може бути там злою. І, і ця людина тоді ображається, що я ж тобі допомагаю, а відповідь така. Але це саме через те, що ми умовно намагаємося людині зробити добре своїм способом. але це не означає, що він їй підходить. І тому дуже важливо перевчити прямо цю таку тотальну культуру підтримки на те, що демонструвати. Всім своїм видом і словами, я поруч, ну це важливо і зрозуміти, що кожна людина проживає втрату в свій спосіб, і тут немає такого правильно чи неправильно. Кожен в свій спосіб цей шлях проходить. Але ми маємо демонструвати підтримку. Ми маємо теж навчитися витримувати важкі почуття тої людини і не тікати від цього. І оця якраз присутність в усіх сенсах, що я поруч, я можу це витримати, і я дуже за тебе переживаю, і як я можу тобі допомогти? Mm -hmm. І слухати, що та людина буде говорити, це дійсно важливо, тому що кожен це проходить у свій спосіб. І цей спосіб може бути для вас дуже дивним. Uh -huh. От, наприклад, можу поділитися власним досвідом, коли мій чоловік отримав поранення, я дуже довго з ним була в лікарні. Там було дуже багато ну, болю, страждання, постійно якихось таких е е страшних картин навколо, що друзі, от мені, бувало, писали чи перепитували, що Юля, дуже переживаємо, як тебе підтримати. І я багатьом казала, що. Присилайте мені якісь гарні фото. Може з ваших відпусток. Може, там хто за кордоном на морі? Якісь гори, море, щось красиве, гарні квіти. Шліть мені, хоч щось красиве. І вони казали, ну, нам прям незручно це робити. От, а, власне, багато да. хто каже, не шліть, <свят> людям такого <свят> не показуйте, бо це <свят> людей дратує, виводить з рівноваги в їхній скруті, в їхньому горі. От тому, що це у кожного власний спосіб. От я їм казала, що все одно шліть, мені це потрібно. І вони мені пересилали, от одна моя навіть на однокласниця, вона була на Філіпінах в цей момент, то вона дуже гарні фото мені там, моря слала. І я їх просто дивилася, щоб, щоб в моєму житті було хоч щось красиве, хоч щось мій мозок бачив ну, ці гарні картини, щоб він бачив, що у світі є щось приємне, що є щось таке, що ну, навіть погляд перевести на щось таке яскраве, тому що все в лікарні було сірим, страждання, біль, і це все було ну дуже таким важким. Угу. І це був мій спосіб відновлюватися. Але я ж кажу, що людей це дуже дивувало, але ті, хто вміли слухати і слухали мою відповідь, то вони мені дуже допомогли, і я їм за це вдячна. Я мушу нагадати нашим слухачам, що наша гостя не тільки психологиня з багаторічним досвідом, яка проробляє з людьми. Отакі травми, про які ми сьогодні говоримо, зокрема, і травми, нанесені війною, психологічні, моральні травми, емоційні травми. У ще й дружина військовослужбовця, і вона мешкає в Ірпіні. І слово Ірпінь чи назва міста Ірпінь багатьом нагадає, які випробування випали на долю цього передмістя, вже можна сказати, київського, як постраждали люди. І відповідно, чоловік пані Юлі він захищав Ірпінь, і вже навесні весні 2022 року отримав поранення, про яке вона щойно нам і розповіла, Тож в неї і є свій травматичний досвід, але ми про це поговоримо згодом. Я вам дякую, uh -huh. що ви про це згадуєте, ділитися своїм досвідом, це дуже і дуже важливо. Якщо ви кажете, що зайвий раз людині в такій скруті, в таких важких умовах краще не пропонувати будь-яку допомогу, то, вочевидь, і не треба її спонукати до якихось дій. Давай підемо погуляємо, давай кудись поїдемо. Як ви вважаєте, це кажуть, треба людину витягнути з тих обставин, де вона є, і перемістити куди де інде. Ви як вважаєте? Ну, так, це знову ж таки потребує такої, як трошки роз'яснення про втрату. Що е, треба розуміти, що коли людина переживає втрату, то ну, умовно так перші два місяці вони є таким гострим горем. І от в цьому періоді людина може. Поводити себе дуже по-різному будь-який спосіб мати там і злість, і сум, і якесь роздратування, і ненависть, і страждання все разом у неї перемішується, ці емоції можуть якось там брати вгору. Вона може бути як і гіперактивною, так вона може бути і зовсім пасивною, такі мати депресивні реакції, там не хотіти ні спілкуватися, ні виходити з дому. І все це ще поки є, ну як. Нормальною реакцією на ненормальні обставини. Ми маємо це розуміти, що це не буде прям хворобою чи діагнозом. Це поки що буде реакція, гостра реакція на втрату. Але ті, хто поруч, вони мають слідкувати за тим, що дуже важливо в цей перший такий гострий період допомагати людині бути поруч, стати для неї підтримкою. І головне, що треба допомагати. Задоволенню базових потреб, тобто Якіці? людина має їсти, має спати, ну, періодично, хоча б там виходити на вулицю, і якщо вона, наприклад, там сама проживає, то доглядати, наприклад, дітей. Е, дуже добре, якщо хтось є поруч і хто може ну, в цей час е, допомогти і попіклуватися про дітей, тому що людині може бути дуже важко, і насправді, якщо діти зовсім маленькі, то ну, є певна небезпека для них, що. Там людина дуже сильно як, провалюється внутрішні uh -huh. процеси і стає трошечки відстороненою від зовнішнього світу. І якщо вона може там, в якийсь момент там, не чути, не реагувати, там, наприклад, не розуміти, там, це гаряче чи холодне, чи ще щось, то ну, для дітей це може бути ну, небезпечним. Тому uh -huh. добре було б таку людину. Хоча певний час не залишати на одинці, або можливо навіть ну, дитину поки що там взяти до себе, допомогти, попіклуватися, тому що ну, це дійсно важкі стани. Тому перші ці умови на два місяці вони мають бути направлені от суто на задоволення базових потреб і нічого зайвого там пропонувати не треба. І, в принципі, ну як в якійсь мірі ми йдемо за людиною, що хоче говорити, ми говоримо, не хоче говорити, ми не говоримо. Але наша така ну, загальна позиція має бути демонстрацією того, що я поруч. Я поруч, і я це витримую. Я витримую твої почуття, я не тікаю від тебе і ну, дослухаюся, але я піклуюся про тебе, щоб ти там поїла, поспала, чи поїв, поспав. То... Оці моменти важливі, тому що людина може дійсно на цьому відстороненні, якось мало піклуватися про себе, то іноді ну, ми в якійсь мірі, навіть таким трошечки директивним тоном, можемо сказати, що ти маєш поїсти, ось водичка, ти маєш попити, mm -hmm. а зараз ми разом вийдемо, трошки пройдемося. Ну і так як людина, як людина може бути трошки в такому стані зміненої тунельної свідомості, то вона ну, може бути такою, ну, слухати те, що ви говорите, і виконувати це. Ну, в цей перший час дуже потрібна така підтримка і просте людське піклування. Тобто навіть у ці перші два місяці не проводиться жодної якоїсь глибинної роботи з психологом, mm -hmm. ніяких інтервенцій, ніякої пропрацювання працювання втрати чи травматичного досвіду, тому що в цей період воно навіть неможливо і заборонено. Тільки підтримка, тільки такий базовий копінг. Тому навіть якщо людина в гострому періоді доходить до психолога, то тоді це робить психолог, теж надає таку підтримку. Я поруч, чи задоволені ваші базові потреби, може, якийсь план складемо, але жодної глибинної роботи поки що не проводиться. В соцмережах я якось півроку тому надибала на пост матері загиблого воїна, де вона, знаєте, з пересердя написала, що коли. Вона в сльозах і в, ну, знаєте, в такому емоційному стані повідомила своїй найближчій подрузі про те, що загинув її син. Вона отримала несподівано дуже дивну репліку. Та їй сказала: А ти що, не могла його сховати? Чого він пішов туди? Про що не можна категорично говорити з людьми, які втрачають рідних? Отак от. от. Ну, тут можна сказати, що небажано це якось. Коментувати, давати цьому оцінку, давати свої поради, як треба, не треба, нічого, що може провокувати почуття провини у цієї людини, тому що сам стан втрати, він вже має такі психологічні процеси, в яких Наприклад, людина, яка померла, автоматично ідеалізується, а людина, яка залишилася, автоматично бере на себе дуже багато провини і звинувачує себе там в усьому. То ну, все, що може цю провину підсилити, людина і так її бере, а ви ще її робите ще більшою, то воно буде, звісно, погіршувати цей стан. То бажано утримуватися від будь-яких коментарів, і тут якраз якби це банально не було, але. Працюють саме такі прості фрази по типу: Мені дуже шкода, я співчуваю, це жахливо, я навіть не знаю, як, як це все пережити, як ти це все переживаєш. Тобто тільки такі от загальні фрази, і дати право ну, тій людині, яка переживає втрату. Мати будь-які реакції і просто їх витримувати. Вона, звісно, може ну, в своєму такому стані, в якійсь мірі, і на інших виплескувати там свій гнів, образу, образу, чому там хтось залишився жити, там, і так далі. Но це така реакція ще в тому гострому стані. Вона може бути, і ну, ми просто маємо це витримати і знову ж таки залишитися в своїй позиції, демонстрації того. Що я поруч і я можу це витримати. Ми з вами більше говоримо про те, як з людиною вести себе з людиною, яка втратила рідних на війні в оці перші місяці чи в перші тижні, в перші дні. Але ж важливою є і подальша підтримка. Чи потребують ці люди подальшої психологічної підтримки за вашими спостереженнями? Звісно, вони її потребують. І тут якраз можна сказати, от було перед цим питання, там, чи, чи діяти, чи не спонукати до дій, то тут теж важливо, щоб людина, яка проживає втрату, все ж таки відчувала себе частиною суспільства, відчувала себе там, в своїй ролі, в якій вона є, щоб вона не відчувала, що її, так знаєте, викинула там десь угу. е з життя. Що Тепер вона там зайва, тепер вона якась інша чи ще щось. То все, що буде їй демонструвати таке її звичне місце і показувати, що твоє місце є, воно залишилося, ти серед нас, ти частина цієї спільноти, ти маєш приналежність до цієї спільноти, то це все буде її психологічно підтримувати. І тут, звісно, якраз дуже важливі саме сама втрата, вона все ж таки це процес нашої психіки, який потребує, ну, коли ми говоримо про втрату, ми говоримо, що втрата це процес горювання. Тобто це певний процес, який іде по певним етапам, і вони всі важливі, вони всі мають значення, і вони мають бути прожиті. Mm -hmm. Але часто буває, що люди йдуть в такі дві крайності, що. Або вони там все замили під кілем, і я не страждаю я одразу на роботі, я дуже там сильна чи сильний і зосереджений там на чомусь, воно залишається непрожитим. Так само, і коли людина дуже сильно впадає в такий депресивний стан і зовсім випадає з життя, воно також залишається непрожитим. Але ті процеси ну, мають пройти свої етапи. І от якраз тут дуже допоміжними є. Групи підтримки, групи для проживання втрати, групи об'єднуючи матерів загиблих, дружин загиблих, якраз от такі, які у нас в Ірпіні є, які є там у парафії, що там їх організовують, які от там якраз і є люди, які це взагалі як. Найкраще розуміють, тому що в них є ну, таке спільне проживання цієї втрати, і вони один одного ще краще розуміють. І такі групи називаються, що вони по типу рівний рівному, тобто mm -hmm. з однаковим досвідом, що їм це буде ну, більш близько. І якщо, наприклад, психолог там керує такою групою, він Допомагає їм проходити оті етапи проживання втрати в такий екологічний спосіб, і воно допомагає психіці ну, ці рани зцілити. Е, угу. І це важливі процеси. І я бачу, от, наприклад, з того, що я спостерігаю, що втрата потребує цього проживання, потребує горювання. І часто людина так несвідомо може, або дуже багато говорити про загиблого, або десь комусь це прямо так ну нав'язувати. А люди втомлюються, вони вже не можуть, наприклад, їм самим важко це все слухати. Або людина взагалі нічого не говорить, фотографії не дивиться, це все травматично і це складно. А виходить, коли збирається така група, і особливо, якщо група направлена на проживання втрати, то у нас є простір. Є місце, є те, де ми збираємося, і це місце є для того, щоб тут це обговорити, і дати ну, навіть таку шану цій пам'яті, mm -hmm. надати, поговорити про цю людину, принести її фотографію, розповісти про неї. І там, і коли кожен чимось ділиться, група сама навіть починає підтримувати один одного, але от саме цим почуттям. І розмові дати місце і простір, і вони є безпечними, що це місце тобі не нашкодить, то воно от якраз і дуже сильно буде впливати на стілення цих ран. Ну от, ви фактично, вже перейшли до розповіді про ту, ту тему, до якої я хотіла перейти, я знаю, що ви працюєте якраз із парафією Різдва Пресвятої Богородиці mm -hmm. в Єрпіні. Це знаменита парафія, на жаль, сумнозвісно, тому що знаємо, що в перший день. В перші дні повномасштабної війни вона зазнала обстрілів, як і сам Ірпінь, як і була зруйнована вулиця, на якій фактично стоїть сам храм. І в храмі люди ховалися у підвалі разом із священниками. Тобто це травматична така історія, яка вже тепер навічно вписана в літопис міста Ірпінь. Але ви сказали, що ви ще також із матерями загиблих чи з членами родини загиблих були в поїздках. Що це забули за поїздки, і як ви, як психолог, там працювали? Коротко, якщо можу. Ваше значення в цих поїздках? Ну, це такі поїздки по реабілітації, коли люди можуть так і називається змінити картинку, що вони поїхати десь, побути, відпочити, і, наприклад, там, це десь там, в Карпатах, на природі, що саме місце буде для них зцілюючим. Але протягом дня там вони можуть мати якісь екскурсії, можуть сходити десь там в ліс пройтися. Але також там є і з ними їде психолог, і у них ще протягом дня, наприклад, буде якась закладений там чи тренінг, чи група, направлена якраз на проживання втрати, на те, щоб. Підвищити ресурс, щоб розповісти про якісь процеси, що саме буде допомагати їм психологічно з цим справлятися. І от коли вони отак в комплексі, що з одного боку лікують знання, а з іншого боку, це природа, інше місце і коло тих, хто тебе розуміє, таких от рівний рівному, то воно все в загальному має дуже такий корисний вплив на психіку, і знову ж таки, дає людині посил, що ти не один. Ти не забутий, у тебе є підтримка. Ну так, це дійсно важко, але всі разом ми впораємося, що ми будемо підтримкою один одному. І тому що люди можуть ну, геть закриватися, може, там не виходити з дому, можуть вважати, що і вони вже нікому не потрібні, особливо коли вони стикаються, наприклад, там з великими бюрократичними проблемами, з пошуком тих довідок, якихось доказів, судів чи ще чогось, то людина має величезну зневіру в те, що там все пропало, все втрачено, сенсів ніяких немає. Ще й тут є. Ну, угу. Але коли вона знаходиться. В колі підтримки, то для психіки це великий ресурс і це має значення на те, що людина скоріш опанує цю втрату і вона стілиться, ніж коли вона залишається одна. Угу. Ви сказали таке слово: у вас черга я людей, так... котрі записуються на практики з вами, так? На якісь угу. чи це тренінг, Я не знаю, угу. ви самі скажете, як це правильно. Як вас знайти? От багато хто, можливо, дивиться нас і думає: а от я досі не знайшла людини, яка б мені все це розтлумачила, так як я зараз подивився в цій програмі, або не вказала шлях до такої групи, де такі самі, як я, знаходять зцілення, проговорюють свої втрати, свої травми, і також виходять на інші якісь рівень, і фізичний, душевний, і, і фізіологічний. Ви кажете, це також фізіологія пережити це, прожити цю біль ну, так. втрати. Ну бо тіло теж реагує. Так. тому... Так, ну треба знову ж таки шукати способу себе підтримати, не залишатися наодинці, і допомога є. І от буває, коли хтось каже: там, ніхто не допоможе або в мене немає грошей на це все. Я один і не можу з цим поратися. І заплатити я не маю чим. Але зараз стільки безкоштовних програм, проєктів, різних заходів, що. Ну, просто на це зсилатися вже просто ну, як неможливо. Угу. Тому треба шукати, можна звертатися от на парафії, вірпіні, там до отців, запитати, що, а як можна потрапити до групи підтримки чи на якийсь психологічний захід, чи тренінг. Можна у нас в Фейсбуці подивитися оці Центр психічного здоров'я наукма, це Могилянський, або центр ментального благополуччя у Ворзелі. Да, там також, от я, наприклад, проводжу очну групу для дружин-військовослужбовців. Зараз плануємо відкрити ще групу для тих, хто проживає втрату. Також у нас є там постійна група арт-терапії, де ми mm -hmm. малюємо, і людина може взагалі прийти і ні про що не говорити, а просто через малювання, через якісь вправи, через якісь творчість, вона також буде проживати свої непрожиті емоції, і їй буде легше з цього. Це все є, це доступно зараз. Завдяки інтернету, мені здається, що можна що хочеш знайти, і аби було бажання, але, але тут але... головне не потрапити в руки шахраїв. А фахівців? Ну так. Ну, тут, знаєте, тоді варто перепитати рекомендації, запитати у тих, хто був, можливо, там, сходити на одну зустріч, придивитися і подивитися, чи я хочу це продовжувати, там, ходити ще на ці mm -hmm. зустрічі. Але ну, не сидіти, склавши руки, а шукати-шукати, тому що от, навіть на групах по втраті я завжди пояснюю, що у нас немає мети забрати це з пам'яті. Що в пам'яті це залишиться назавжди. Але якщо ваші почуття настільки болючі, там, наприклад, по шкалі там, до 10 вони досі там, на 8, то через певні техніки, через певне опрацювання вони можуть стати, наприклад, на 4. І це не означає, що цей біль зникне, він не зникне ніколи і в серці це залишиться назавжди, але те, що інтенсивність важких почуттів може знизитися. І від цього якість життя може стати краще, але в жодному разі ми це не заберемо з пам'яті. Ми не маємо нічого робити, щоб це забути чи позбутися цих спогадів. Ні, але те, що можна свій стан покращити і жити легше, не так, щоб було тяжко, то завдяки певній психологічній роботі можна. Я вам дякую за цю розмову. Висновок напрошується сам по собі. Не е, поглиблюйте свою проблему, переживайте свою втрату з кимось, хто може вам допомогти її пережити. І як бачимо з розмови з нашою гостею, пані Юлією Загарницькою, психологією центру психічного здоров'я Національного університету Києво-Могилянська академія і сімейного центру ментального здоров'я Твоя опора, це можливо. Фахівці є, вони готові допомогти. Просто їх треба шукати. Добру розмову провадила Галина Бабій.